сьогодні ми, Солідарна Молодь, долучаємось до глобальної акції «Save Олег Сенцов» і от приготували такий флешмоб, аби залучити ЗМІ, громадськість та привернути увагу закордонних ЗМІ до цієї важливої проблеми. Ми підтримуємо вимогу всіх політичних в'язнів і закликаємо всі країни, зокрема G7, звернутися до Російської Федерації з вимогою звільнити всіх політичних в'язнів, зокрема з України. Хочемо привернути увагу, показати, що політв'язні, які зараз знаходяться, які сидять в тюрмах Російської Федерації, вони є незаконно ув'язнені, про них фабрикують справи. А цей ланцюг, він символізує тиск режиму на цих політв'язнів, як він зв'язує їм руки, як він душить їхню свободу слова. І, власне, наша акція показує, що саме відчуває політв'язень, коли він попадає до тюрми, і як він намагається боротися за свою позицію. В зв'язку з тим, що голодування, в зв'язку з тим, що весь світ згуртувався, ми маємо прикласти всі зусилля, щоб таки звільнили його. Тому що, по-перше, під загрозою його життя, і це ж громадяни України, ми маємо зробити все, щоб наші громадяни вернулись додому. Ну, є дипломатическое давление, є політичне давлення, є економічне давлення, а є давлення общества. Когда в обществе есть люди, поддерживающие и готовые что-то для этой поддержки сделать, это дает много духу, сил, моральной устойчивости тем, за кого эти люди поднимаются. Я Володимир Фомічов, колишній полонений. Я прийшов підтримати Олега Сенцова та Олександра Кольченка в їхній боротьбі. Я вважаю, що дуже потрібно підтримувати усіх політв'язнів, які є і в Криму, і в Російській Федерації, і в Донецьку та Луганську. І взагалі мені здається, що не потрібно забувати, що у нас залишились в'язні в Донецьку. Там залишилось багато людей, з якими я особисто був разом в полоні, і деяких ми, на жаль, не визволили. Наприклад, Глондера Пантішенко – це військові, Станіслав Асєєв – журналіст, Максим Теорентєр, якого також незаконно схопили та зробили йому неправдиве обвинувачування. Ось, і потрібно про всіх пам'ятати, тому я саме тут, щоб підтримати всіх політв'язнів, які є у нас, на жаль.